Осінній салон «Високий замок» – це завжди наймасштабніша культурна подія року. Сюди подають свої твори більше 250 художників із різних куточків України. Втім, цьогоріч тут тема переважає мілітарна. Посеред залу – протитанкові їжаки, інсталяція Сергія Міхновського, як рефлексія на події на Сході. Поруч – скульптури «Ватнік» і «Звір». Свого звіра Петро Старок створив більше 20 років тому, але нині він став особливо на часі. Я її вважаю актуальною на сьогоднішній день, бо щось таке, яке трималося десь дуже глибоко, десь там сиділо, от тут його прорвало, і воно показало всю свою звірину суть, яка явилася перед людством, перед всіма нами, і ми шукаємо захисту від цього звіра. У живописі теж проглядається біль через втрати. В Олександра Ніколаєвського мирне поле стало багряним через людську кров. Тим станом, який зараз знаходиться у нас в країні, непризволяще пензлик сам виніс то. Хоча я трошечки старався показати там наше життя. Там намальований трактор, літак. Тобто життя продовжується. А от хто вічний генератор позитиву – це Михайло Демцю та його живопис. Завжди яскравий і добрий. Ну, я тепер стараюсь дати щось таке, щоб української теми. І бажано, щоб це була якась жінка українка. Цьогорічний осінній салон зібрав твори від кераміки, скульптури, живопису до текстилю, графіки і колажу. Долучили і молодь. Анна Манюк презентує свою серію «Пінгвінюка». Почала це розвивати, ну і потім далі вже почала робити футболки, горнятка, друкувати з тими принтами з пінгвінами. Не знаю, вони якісь веселі такі, щирі, добрі. У салон увійшло три експозиції – твори сучасних художників, український плакат у Львові та виставка пам'яті метра скульптора Володимира Сколоздри. Оглянути, чим жило українське мистецтво упродовж минулого року, публіка ще встигне до 7 грудня. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова.